Свою найулюбленішу сорочку з колекції етнолабораторії «Баба Єлька» показує Інна Тільнова. Це сорочка із села Деміного Новоукраїнського району. Ми вважаємо, що вона могла би бути весільною. Вона вишита косим хрестиком, це традиційна для Кіровоградщини манера вишивання. Тут дуже красиві рукавчики з такими от збрижечками. І ще вона цікава ось цим знаком, який ми не знаємо, що може означати. Можливо, ЛГ, ЯГ, хто знає. І ось тут такий значок. Можливо, це для того, щоб не сплутати з іншими сорочками. В експозиції 53 вишитих сорочки. Їх дослідниці привезли з експедицій. Сьогодні цю колекцію презентують в етнолабораторії. У такий спосіб популяризують національний одяг та культуру. Переважно це жіночі сорочки з Кіровоградщини, це Олександрівський район переважно. Наприклад, село Кримки від Катерини Мельківни Кондратенко, на жаль, нині покійної. У нас є дві сорочки з виноградами. Село Розуміївка, село Бірки, село Цвітне. Ну, бачите, Олександрівський район найбагатший, а можливо, ще через те, що ми туди їздили найчастіше. Є чоловічі сорочки з Голованівського району, є кілька дитячих. Також в етнолабораторії провели майстер-клас з вишивання. Такими елементами можна оздобити одяг або предмети побуту. Сьогодні ми пробуємо листву або хардангер, або рахункову гладь. Це старинні українські вишивки. Ну що, дівчата, на чому зупинилися? Ми вишивали в сім'ї на такому любительському рівні, але хочеться пізнавати щось нове, наприклад, таким стилем ми ще не пробували вишивати, але круто дізнаватись щось нове. Ознайомитися з виставкою можна до кінця травня. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.